з України. Новини на відкритому у студії Валерія Майна. 96-та доба героїчного спротиву нашого народу. Щодня ми боремося з російською навалою, наближаючи День перемоги над рашизмом. Про головне на цю годину – далі у випуску. Гатять з далекобійної артилерії та наносять ракетні удари по цивільній інфраструктурі. Російські окупанти продовжують обстрілювати Дніпропетровщину. Малювали піском, танцювали та наносили аквагрим. У Дніпрі для дітей-переселенців влаштували свято. Чепурять вулиці, у скверах і парках ремонтують та фарбують лави, обрізають дерева та кущі. У Кам'янському триває велике прибирання. Про це та інше більш детально. Кордони Дніпропетровщини під захистом ЗСУ. Російських окупантів та техніки ворога на території немає, кажуть у штабі оборони області. Проте рашисти продовжують обстрілювати наші громади з далекобійної зброї та наносити ракетні удари. Вихідними у День міста вдарили по Кривому Рогу. Три ракети практично знищили одне з промислових підприємств. На щастя, обійшлося без жертв та постраждалих. Також орки безперервно гатять з градів та мінометів по прикордонних територіях Криворіжжя. Найчастіше під обстрілами Зеленодольська, Апостолівська та Широківська громади. Ворог не лише руйнує там школи, церкви та житлові будинки, а й залишає чимало своїх подарунків – нерозірваних касет від забороненої зброї. Тож у цих громадах постійно працюють військові сапери та вибухотехніки ДСНС. Апостолівська, Зеленодольська, Широківська громада найбільше постраждали від цих касетних зарядів, які нехтуючи всіма забороненими правами в світі, ці рашистські організми закидали нашу територію, що Зеленодольську, що Широківськими касетними зарядами. Більше 400 єдиниць вибухонебезпечних предметів тільки за той тиждень знешкоджено. Більше 400 єдиниць. Це на одній території Зеленодольської громади і Широківська, на двох. Ось Широківська, Зеленодольська громада. Не розірвані, це що знайшли, а сіпі їх ще не знайшли. Тож, якщо можна, шановні, дуже обережно. Через обстріли Криворізького та Синельниківського районів поліція порушила кримінальне провадження за фактом порушення законів та звичаїв війни. Будь-які військові об'єкти на даних територіях відсутні. Позбутися усього, що нагадуватиме про русню. Олесь Гончар, Іван Драч, Левко Лук'яненко, Валер'ян Підмогильний, Василь Стус, В'ячеслав Чорновіл. В Україні оприлюднили список із 100 українців, на честь яких можна перейменовувати вулиці та інші об'єкти. У переліку ті, хто зробили значний внесок у розвиток та утвердження української мови, а ще відстоювали національні інтереси. Пересічні українці можуть також запропонувати свої варіанти. Зробити це можна до 26 червня. Пропозиції треба надсилати на електронну адресу, яку бачите на екрані. Активно збирають пропозиції і в Кам'янському. У списку на перейменування майже 200 вулиць, провулків, проїздів, проспект та площа. Їхні назви пов'язані з країною-агресоркою. Ще є ідея змінити назву міського проспекту на Дніпрянський на Маріупольський. Усі городяни, які захочуть взяти участь у виборі нових назв, зможуть зробити це у декілька способів. Надіслати коментар на електронну пошту або ж написати свій варіант назви у чат-боті перейменування вулиць Кам'янське у Телеграм. Для того, щоб пропозицію зарахували, потрібно вказати прізвище, ім'я та по батькові автора, а також адресу проживання. Свої варіанти назв можна надсилати до 5 червня. Понад 3 мільйони усього за 5 днів. Стільки марок російський військовий корабель «Все» продала «Укрпошта». У компанії кажуть, розпродаж став рекордним. Понад мільйон марок вторгували онлайн. Загалом надійшло понад 250 тисяч замовлень. Решту реалізували у відділеннях поштового підприємства та головпоштамтах. Наразі перший етап продажу завершився. Другу частину тиражу російський військовий корабель «Все» планують реалізувати після 1 червня. Майже 1 300 000 доларів принесла Україні перемога на Євробаченні. Саме стільки український гурт «Калуш Оркестра» виручив на аукціоні за кришталевий мікрофон пісенного конкурсу та рожеву панаму, у якій співав фронтмен. Статуетку переможця викупила команда криптоспільноти «Whitebit». Вона внесла найбільший донат – 900 тисяч доларів. Нового власника ж рожевої панами обирали рандомно серед усіх донаторів. Головна умова – пожертва від 200 гривень.
Тепер легендарного капелюха носитиме чоловік із Чехії. Загалом цей лот зібрав 11 мільйонів гривень. Саме стільки задонатили учасники аукціону за рожеву панаму. Всі виручені кошти передали до благодійного фонду Сергія Притули. На них придбають комплекс новітніх безпілотників для української армії. ЗСУ допомагає практично весь світ. Литовський моделіст Томас Упскас створив композицію під назвою «Brothers in Arms». Вона ілюструє, як російські окупанти мародерять в Україні. Грабують українців і виносять з їхніх будинків все, що тільки можна. Побутову техніку, алкоголь, музичні інструменти і навіть сантехніку. Моделі загарбників-мародерів Томас виставив на своїй сторінці у Фейсбук та анонсував аукціон. Стартова ціна фігурки – 2000 євро. Всі виручені за роботу кошти митець спрямує на допомогу українській армії. Замість купи паперів – кілька кліків у смартфоні. На порталі «Дія» запрацювала нова послуга «Є-декларація для бізнесу». Програму реалізували Мінцифри спільно з Мінекономіки. Тепер підприємці можуть отримати ліцензію, сертифікат, посвідчення, висновок або дозвіл просто у комп'ютері. Для прикладу, раніше власнику звичайної кав'ярні потрібно було зібрати понад 25 паперових документів та обійти не менше 6 держорганів, щоб запустити справу. Тепер бюрократичні тяганина позаду. У Мінцифрі кажуть, в першу чергу ця послуга для підприємців, в яких термін дії дозвільних документів закінчився до початку воєнного стану. Кому потрібна ліцензія для ведення бізнесу та тим, хто через воєнний стан змінив вид діяльності. Подати декларацію в дії можна в 3 кроки. Авторизуватись на порталі «Дія», заповнити коротку анкету та підписати декларацію електронним підписом. Працевлаштуй українця, отримай гроші. Так, у Японії заохочують підприємців брати на роботу українських біженців. За кожного найманого працівника обіцяють майже 600 тисяч японських єн або майже 140 тисяч гривень. Гранти зможуть отримувати і підприємства, які найматимуть українців на короткий термін до 3 місяців. Так вони допомагатимуть людям, які не можуть знайти стабільну роботу. За таке працевлаштування японська влада платитиме 120 тисяч єн за одного працівника. Це майже 28 тисяч гривень. Програма виплат стартувала сьогодні, 30 травня. За інформацією Агенції міграційної служби Японії, від початку війни до них прибула практично 1000 українських біженців. Підтримка українців братами-грузинами. У Дніпрі культурний центр «Сакартвело» після 24 лютого перетворився на волонтерський осередок. Тут годують переселенців та забезпечують їх речами першої необхідності. Про грузинську поміч детальніше Лада Донець розповість. Центр дружби між українцями та грузинами у Дніпрі започаткували ще у 1997 році. І з того часу щороку два народи обмінювались культурним досвідом, відзначали спільні свята та започатковували нові. До Великої війни Центр грузинської культури «Сакартвело» працював на культурно-просвітницькому фронті, їздив на фестивалі Україною, навіть організовував власні, всеукраїнські – в Одесі, Києві, Кривому Розі. Тільки за останні кілька років громада започаткувала низку проєктів. Зокрема, видала книгу про міста-побратими – Дніпро та Кутаїсі. Однак діяльність осередку трансформувалась після 24 лютого. Зараз він працює як волонтерський центр. Оказує допомогу переселенцям, временно переміщеним особам. Нам це дуже близько. Ми знаємо, що таке бути біженцем. Дуже багато наші сограждане, які Україна та допомогла, і вони приїхали сюди, багато в Донецьк, Луганськ, багато Дніпропетровськ, і по всій Україні живуть вони тут. В чому ж дружба познається? Плечо поставляти друг другу і допомагати. От іменно такі тяжкі времена, коли агресор всячески питається отняти територію або окупувати. Дружба між українським та грузинським народами. Ось що залишилось незмінним за 25 років існування центру. Гуманітарну та психологічну допомогу переселенцям грузини надають і на території храму. Зараз під опікою 700 людей з гарячих точок – Харкова, Маріуполя, Сєвєродонецька, Краматорська, Попасна і Лисичанська. В нашому храмі, в нашій житті, в нашій культурі дуже гармонічно переплілись духовністю греки, грузини, українців.
То есть на этой земле, на нашей благодатной украинской земле, вот, родилась очень интересная духовная жизнь. Ежедневно получает помощь от 100 человек до 300 человек. У нас где-то порядка 35-45 волонтеров. Люди приходят. У нас на территории храма есть чудесный парк. И кроме того, что они помогают, помощь гуманитарную, вот они могут взять продукты питания, средства гигиены, детское питание, еще и могут немного порелаксировать в парке. Территория огромная, могут походить, посмотреть птиц, послушать птиц, посмотреть, как павлины свои хвосты красивые раскрывают. Ну и вообще побыть в тишине для людей – это очень важно. Допомагають українцям і місцеві фонди, і підприємці, і городяни. Забезпечує харчами і волонтер Вахтанг Кардава. Він раз на тиждень власним коштом купує гречку, рис, печиво та напої. Каже, найприємніше, коли радіють діти. Їм для посмішки достатньо смаколиків. Взривали, стріляли, вбивали. Я сам это испытывал, что такое беженец, я это знаю. Бывали времена, нечего было есть. Это я говорю откровенно. Вот. И я вхожу в положение этих людей и стараюсь помочь. Дружба – це коли розділяєш і невдачі, і перемоги. Зараз в українців та грузинів боротьба проти спільного ворога. Та як зараз разом долаємо перешкоди, так і невдовзі святкуватимемо спільну перемогу. Лада Донець, Анастасія Вільхова, Олег Родіонов, Open News, телеканал «Відкритий». До 10 тисяч пакетів на тиждень. У Дніпрі команда рестораторів заснувала благодійну організацію, яка роздає продуктові набори переселенцям. Волонтери їздять переважно до прифронтових міст. Продукти доставляють туди фурами. Раніше, розповідають ініціатори акції, займалися ще й обідами. Та нині цей напрямок призупинили, аби спрямувати зусилля на доставку кошиків з найнеобхіднішим. Їх видають усім, хто має статус внутрішньо переміщеної особи. Пакет, правда, очень классный, он весит 15 килограмм, многие бабушки с трудом его несут домой, но несут, потому что там хорошие продукты, это рассчитан набор на неделю на семью от 3 до 5 человек, там есть и овощи, и фрукты, и крупы, и масло, и чай, и кофе, и сладкое, и так далее. Хороший продуктовый набор. Все организовывается на уровне местной власти, с волонтерами, с выездом, с организованной красивой очередью, палаткой, и это все организовывается максимально качественно, так, чтобы и люди не толпились, и не создавалась безумная давка. Малювання піском, танці та аквагрим. Невеличке свято для дітей-переселенців влаштували в одному із ОСББ Дніпра. Аби малеча трохи відволіклася від жахіть війни та знову поринула у безтурботне дитинство, обладнали ігрові зони. З дітлахами гралися аніматори-волонтери. Кожен маленький українець був у центрі уваги. На святі побувала і наша Анастасія Вільхова. Знову повернутися до дитинства та щиро сміятися після пережитого. Це головна мета свята, що влаштували посеред власного двору жителі одного із ОСББ Дніпра. В преддверии того, что скоро у нас на днях 1 июня, детский день, мы решили организовать небольшой праздник для дітей, немножко їх розвеселити в таке тяжелое время. Далеко від своїх домівок діти звикають до нової буденності. Серед таких 9-річний Тимофій. Разом з братом, батьком та матусею вони приїхали з Донеччини. Ну что, все так хорошо. Днепр город большой. Я приехала отсюда из маленького города Угледар в Донецкой области. Ну что, площадка хорошая. Очень хорошо, что сегодня мероприятие. Тимофій завітав на захід разом з батьком. Нині вони живуть на лівому березі Дніпра. Аби дитина трохи розважилась, приїхали на протилежну частину міста. Приїхали з лівого берега. Не поленились, встали. Конечно, нужно и такое делать, потому что дети скучают. Друзей у них тут пока нету, но они их находят. Ну, чтобы участвовать, он у меня активный. С детками он находит контакт. Я всегда, он когда хочет, я любое место с ним поеду. На святі ігри на будь-який смак. Організатори потурбували, щоб цікаво було всім. Діточок багато, хочеться, ну, їм допомогти, якось налагодити контакт з ними, щоб вони
переключилися так від цих обставин, ось, і емоційно їх трішечки підбадьорити. Так, тому ми сьогодні з моєю командою всі разом тут. Ось у нас є і настільні ігри, так, і дженга. Тобто ми будемо з ними такі башні будувати. Також ігри з піском, так, з підсвіткою вони у нас є, щоб дітки могли активно цю годину провести, так, побігати, пострибати і отримати гарні емоції. Бавили і химерними картинками. Їх малювали прямо на дітлахах. А що ми будемо тобі рисувати? Бабочку. Бабочку? Голубим і розовим. Голубим і розовим. Та у фаворитах прапор України. Була на заході і арт-терапія. Вона за підтримку громадської організації «Харизма». З 15 квітня представники організації влаштували майже 80 таких релаксів для дітей. Дітям зараз в основному багато, дуже велике кількість людей допомагають конфетами, сладкими подарками, там, одежди в огромному кількості. І при цьому дуже важливе психологічне стан дітей, їх внутрішній мир. Тому що батьки, понятне діло, у них зараз стрес, і їм потрібно розуміти, як спілкуватися з дітьми. Поэтому работают наши психологи и поддерживают их. И деток мы заряжаем хорошими эмоциями, чтобы они танцевали, рисовали с нами. А когда счастлив ребенок, счастливы рядом родители. Загалом на свято завітали з півсотні дітей. На додаток до позитивних емоцій малеча отримала невеличкі подарунки – канцелярські набори. Анастасія Вільхова, Олег Родіонов, Open News, телеканал «Відкритий». Дитячий фронт, байрактари та прапори України виготовляють у Дніпрі в одному з центрів позашкілля. Днями тут для дітей провели зразу декілька науково-технічних майстер-класів. Долучилися як юні дніпряни, так і маленькі переселенці з Харкова, Маріуполя та Волновахи. Як проводили час винахідники-початківці, дивіться в наступному сюжеті. Весело та з користю. Так проводили дозвілля юні винахідники Дніпра. В одному з обласних центрів позашкілля для дітей провели кілька майстер-класів. Вони присвячені науково-технічній темі. Відтак маленькі дослідники могли не лише весело провести час, але й дізнатися багато нового і цікавого. Гурток, який займається радіоелектронним конструюванням, там діти більше навчаються робити самостійно якісь вироби, плати паяти. У гуртку робототехніки діти використовують вже готові елементи, так звані модулі, для того, щоб створити якийсь роботизований пристрій. Ось у цій кімнаті над роботою зосереджені хлопчики. Одні сидять за комп'ютерними моніторами, інші старанно пораються з паяльником. Ще трохи із фанери, органічного скла та різнокольорових світлодіодів юні винахідники створять патріотичний сувенір. Я роблю флаг України. А мені не так сильно складно, якщо вміти клеїти, паяти, можна ще вміти. Ще в коді немножко розбиратися, так що, в принципі, не сильно складно. Кипить робота ще на одній локації. На ній хлопці створюють модель легендарного байрактара. Основні інструменти – пінопласт та бамбук. Одна з найпростіших моделей, для створена для дітей. Вони можуть побудувати його десь приблизно за півгодини і потім насолоджуватися запусками. Конструкцію любого літального апарату можна приспособити для того, щоб його будували діти. Самі ж маленькі авіаконструктори своїми результатами задоволені. Я люблю конструювати та мені це подобається. Я не люблю якісь енергічні ігри та спортивні. А ось тут поєднуються орігамі та інформаційні технології. Спочатку хлопці та дівчата виготовляють квіти з паперу. З них вийдуть українські віночки. Далі у спеціальній програмі створять анімаційний відеоролик. Віночок оживе. Зараз я роблю барвіночок, а взагалі я роблю віночок, який округляє герб України. Тризубець. Зараз легко, а інколи буває важко. Дітки власними ручками щось роблять і потім за допомогою додатку, спеціального додатку Stop Motion, ми створюємо анімацію. У нас виходить такий сучасний напрямок і дитяча творчість. У майстер-класах беруть участь діти від 9 років і до випускників шкіл. До занять долучаються також і маленькі переселенці. Їх залюбки навчають новому та пропонують один із 5 майстер-класів. Загалом обласний центр позашкілля відвідують понад 1000 вихованців. Дар'я Пшенична, Богдан Черевко, Open News, телеканал «Відкритий».
Весняне прибирання. У Кам'янському чепурять вулиці, парки та сквери приводять до ладу дороги. Як працюють комунальники, перевіряє очільник міста разом з керівниками профільних служб і департаментів. Що показала чергова перевірка, наші журналісти розкажуть. У Кам'янському велике прибирання. У скверах і парках комунальники ремонтують і фарбують лави, гойдалки та спортивні тренажери. Тим часом інші обрізають дерева та кущі. Це питання ми тримаємо на контролі і здійснюємо покос ледь не щодня, так як весною трава відростає дуже швидко. Це, в свою чергу, необхідно як для санітарного утримання міста, так і для більш естетичного вигляду. Про естетичний вигляд попіклувалися вже і у центральному сквері на проспекті Свободи. Там нині дорожники вкладають бруківку. Окрім того, приводять до ладу узбіччя та трамвайні колії. За процесом спостерігає міський голова Андрій Білоусов. Хоча навчальний рік завершився, лад наводять і поблизу освітніх закладів. Директорка департаменту з гуманітарних питань Наталія Рева розповідає про прибирання. Освітні заклади підтримують чистоту і порядок на своїх прилеглих територіях. Виконуємо завдання міського голови утримувати все в порядку, в чистоті. Кущі стрижемо, траву косимо, квіти висаджуємо. Тому освітяни дотримуються чистоти рідного міста. Та на сам кінець результати перевірки. Про них очільник міста. Не дивлячись на всі існуючі проблеми, ми повинні робити все для того, щоб і мешканцям нашого міста, і нашим переселенцям, а це 15 тисяч людей, які зараз мешкають в Кам'янському, створити комфортні умови для проживання. Я висказав ряд зауважень, які вони стосуються покосу придомових територій, покосу наших вулиць, дав конкретні сроки стислі для їх усунення і буду в подальшому робити все для того, щоб місто підтримувалося в належному чистому стані. Такі рейди чистоти фахівці проводитимуть у Кам'янському й надалі. Планують перевірки щомісяця. Аліна Шевченко, Ярослав Засоба, Open News, телеканал «Відкритий». А в Дніпрі готують до запуску водограї. Вони запрацюють 1 червня. Наразі комунальники завершують розконсервацію об'єктів, очищують фонтани від сміття і мулу, перевіряють насосне обладнання, монтують підводні світильники, тестують кабельні лінії і продувають трубопровідну систему. В управлінні з обслуговування гідроархітектурних споруд розповідають, раніше фонтани у місті починали запускати наприкінці квітня, початку травня, але через воєнний стан графік змістився. В городі 15 фонтанів, запущені будуть з 1 числа всі, крім фонтана возле міського совєту і водопада Порогрівучий. І знову за гроші. У Дніпрі з 1 червня частково відновлюється платне паркування. Це 172 паркувальні майданчики у зонах А та Б. Зона С залишається безкоштовною. Також і досі безоплатно можна буде паркувати авто поблизу залізничного вокзалу, зон відпочинку, парків та на набережній. Серед причин повернення оплати в КП «Транспортна інфраструктура міста» називають зростання кількості автомобілів в центрі, порушення правил дорожнього руху та паркування. Деякі водії перетворили паркувальні майданчики на стихійні стоянки, залишаючи машини на кілька днів або навіть і тижнів. Сплатити за паркування можна, як і раніше, через паркомат, готівкою або карткою. Також для даних паркувальних майданчиків будуть працювати мобільні додатки «Приват-24» та «ЮНІП», де можна буде купити абонементи. Вартість паркування у зоні А, як і раніше, залишається 18 гривень за годину, у зоні Б – 15 гривень за годину. Вартість абонементів буде складати 1296 гривень – це місячний абонемент, та 3000 гривень – квартальний абонемент. У Дніпрі підбили підсумки навчального року. Він був важким та завершили його вчасно та успішно. На канікулах уже всі школярі. Зазначимо, цьогоріч дніпровська шкільна сім'я поповнилась новими учнями. Це 3,5 тисячі дітей-переселенців з територій, де йдуть активні бойові дії. Випускники ж продовжують наполегливо готуватись до мультипредметного тесту. Всі навчальні плани та програми виконані, учні успішно засвоїли програму, отримали річні оцінки та будуть переведені до наступних класів або випущені зі школи.
Дітям канікули, вчителям навчання. У Дніпрі анонсували безкоштовний педагогічний марафон. Долучитися запрошують всіх освітян. Вчитимуться дніпровські вчителі протягом червня. Кожен день окремий напрям. Щопонеділка планується співпраця педагогів з викладачами українських вишів. У вівторок вчителі ділитимуться своїми навичками та фішками з колегами. Середа – день інновацій. Педагоги працюватимуть з різними платформами та мультимедійними системами. Щочетверга для дніпровських освітян виступатимуть кращі психологи з лекціями щодо професійного вигорання. П'ятниця – день самоосвіти. Старт марафону 2 червня. Ми пропонуємо нашим вчителям провести літо дуже плідно для того, щоб підвищити їх рівень освіченості, для того, щоб вони могли самовдосконалюватись як професіонали, для того, щоб вони оволоділи багатьма інноваційними педагогічними технологіями. Таким чином, ми 4 тижні працюємо, але при цьому отримуємо задоволення, набуваємо навички, майстерність. Український пес-сапер Патрон став кінозіркою. Він отримав найпрестижнішу у світі кінопремію для чотирилапих. Нагороду пальмового собаки йому присудили в Каннах, тому про свій зірковий статус Хвостан дізнався дистанційно. Колеги Патрона, українські рятувальники, подякували світовій спільноті за визнання і попросили партнерів їй надалі допомагати Україні зброєю. Чим більше зброї у нас, тим менше у нашого ворога часу заміновувати нашу територію. Сапери України вдячні за увагу до нашого талісмана Патрона. Не раді, що його відвага заряджає весь світ бути відважним також. Слава Україні! Тепер до новин спорту. Рекордні 2 метри. Українська легкоатлетка Ярослава Магучих виграла етап діамантової ліги в американському Юджині. 20-річна дніпрянка не залишила шансів конкурентам. Спортсменка з другої спроби подолала планку на висоті 2 метри. Окрім того, що Магучих здобула золоту медаль, її результат став найкращим у світі у поточному сезоні. Срібну нагороду виборола американка Вашті Канінгем. Бронзову – Надія Дубовицька із Казахстану. Ще дві спортсменки з України посіли 4 та 7 місця. І інформація наостанок. Музей історії Дніпра повертається до довоєнного графіку роботи. З 1 червня він відчинить свої двері для всіх охочих і працюватиме із середи по неділю з 11 до 18. Продовжуємо наближати перемогу. Віримо в себе та наших військовослужбовців. Ми мужня країна, Україна!